Друзі, я вас всіх вітаю в етері сьогодні. Сьогодні я відпочиваю трошки, трошки запрацювався. І хочу привітати всіх з нагоди Дня Батька, який святкується в усіх країнах західної християнської цивілізації. Поступово з біллю, да, з якимись оглядами там, да, як то, ну, озираннями назад, шкультигаючи, але поступово Україна намагається доєднатися до сім'ї західних держав, християнської демократії, і досить багато часу це свято було замінено днем так званої народження, да, робочо-селянської Червоної армії 23 лютого за вигадкою більшовицької пропаганди в цей день була якась там страшна перемога. Насправді ніякої перемоги немає, була навпаки поразка цих перших загонів Червоної гвардії, так званої. Ці сімейні цінності, вони в більшовицькому середовищі замінялися цінностями комуни, комуністичними. Тобто людям казали, що держава, держава, от держава понад усе. Держава радянська понад усе. І багато людей мене спитає, яким таким чином держава не може бути понад усе? Багато людей же, особливо націоналістів, взрощених в умовах більшовизму, розумієте, націоналісти взрощені в умовах більшовизму. Це ті люди, які розуміють, що більшовизм – це зло. Це ті люди, які знають і пам'ятають, наприклад, про злочини тоталітарного більшовицького режиму проти української нації. Але при цьому абсолютно не зроблені висновки в плані того, що держава, як суспільство людей повинно бути розбудовано на зовсім інших ідеологічних засадах. Що таке держава американців? У американців це засіб життя насамперед. І держава працює на те, щоб захистити цей засіб життя. Цей засіб життя, який було оголошено більше ніж 250 років тому, був засобом життя вільних прав для кожного. Тим, що кожен народився абсолютно з однаковими шансами. Свобода слова абсолютна, да? Свобода совісті, тобто релігії, свобода всього. Цим вони хотіли відрізнятися від старого світу, так званого, тобто Англії, Німеччини, Швеції. Ну, євреї не мали тоді своєї держави, багато єврейських було емігрантів, але вони не входили навіть в п'ятірку самих багаточисельних на новому американському континенті. От. І по сьогодні у американців в їх свідомості держава – це машина бюрократична, яка утримується за кошти американців, і яка служить для того, щоб захистити свій засіб життя. Засіб життя насамперед, де існує класична модель капіталізму, де приватна власність є священною коровою, недоторканою. Чому зараз іде велике протистояння між консерваторами та взагалі людьми здорового глузду в Сполучених Штатах? І прийшло зараз нове покоління в Демократичну партію Сполучених Штатів Америки, нові політики, які починають казати про те, що треба у когось щось забрати і переділити між бідними. При цьому дуже сильно ці думки вже студентську молодь через університети, які є лівацькими в своїй більшості, на жаль, це вже імплементовано в їхніх мізках. І лідери студентського руху, коли з ними починають розмовляти журналісти з консервативних джерел, вони починають розказувати, що треба взяти 1% самих багатих людей Америки і змусити їх, бо в них стільки грошей, їх треба змусити сплачувати, наприклад, за освіту, яка є досить дорогою.
Ну, приблизно студент престижного університету, престижної професії. До моменту, коли він випускається з університету, в нього вже накопичується борг, який коштує приблизно стільки ж, скільки коштує борг за такий, ну, не самий розкішний, але за будинок, за власний будинок в Сполучених Штатах Америки, за власну хату, да, чи як це назвати, за власну домівку. Тобто і цей борг треба віддавати на протязі там 10-15 років, враховуючи свої зарплати. Звісно, що ця зарплата вже вища, набагато вища, ніж людей, які не мають такої кваліфікації або такого рівня знань. Але при цьому треба ще влаштуватися на роботу. І от коли ці люди, журналісти консервативних джерел, починають розмовляти з цими студентами, то вони дуже легко ставлять їх в тупик. Бо вони студентам кажуть, бо студенти захоплюються ідеєю, да, будучи керованими лідерами демократичної партії, деякими соціалістичного гатунку. І кажуть, а як ви думаєте, наскільки вистачить цих грошей? І тут студенти починають губитися, бо вони ніколи не зробили домашню роботу і просто не підрахували цифри. І коли їм оголошують, що, наприклад, щоб зробити безкоштовну медицину в Сполучених Штатах Америки, то цих багатих людей і грошей вистачить всього на один рік, вони цього не розуміють. Я вам це все розказую не просто так. Я все це розказую, щоб підвести паралель до української ментальності. Того, як багато людей продовжують блукати і нічого не розуміють абсолютно, що таке держава. В них це зовсім інше поняття в голові. От. І студенти, активісти соціалістичних рухів Сполучених Штатах Америки, коли їм кажуть, що якщо взяти так званих one percenters – це 1% самих багатих людей, да, там Білл Гейтс, да, там хто там був, Стів Джобс, Марк Цукенберг, тобто взяти всіх-всіх самих багатих людей. І от, наприклад, бо вони кажуть, треба зробити безкоштовну медицину. І вони кажуть, щоб оплатити цю безкоштовну медицину, якщо ми 1% людей зробимо податки розміром 100%, тобто все, що вони не заробили, давайте все в них заберемо, то цих грошей вистачить на один рік. Що станеться через один рік? Марк Цукенберг, там всі інші, вони просто вийдуть в інші країни, де краще податковий клімат. Вони всі свої гроші, всі свої assets, рухомість, нерухомість, всі свої статки, вони тупо вивезуть з країни, бо в цій країні їм немає ніякого сенсу працювати, якщо їх в них все забирають. Соціалістичний уряд, наприклад, да? Вони вийдуть в інші країни і будуть приносити користь іншим економікам, але вже не американській. А гроші, які ми в них таким чином заберемо, вони закінчаться через рік. Через рік вони закінчуються. Що ми робимо далі? Далі ми можемо що зробити? Давайте тепер 5% порахуємо населення самого багатого. Давайте з них тепер заберемо гроші. І вони їм пояснюють, що так поступово дійдуть до ваших батьків. Як ви вважаєте, ваші батьки, оскільки вони не заробляли, вони заслуговують те, щоб працювати і нічого собі навіть в кишеню не класти, все віддавати на те, що комусь треба якась освіта або там медична, чи ще щось. І тут студенти ці починають чухати репу і вже включати мізки. Те ж саме відносно освіти. Освіта, як я сказав, дуже дорога, дуже престижного університету, десь сягає вона 80-90 тисяч на рік. Доларів. І цим студентам пояснюється, ну добре, якщо ми візьмемо one percenter, або там, ну, невеличкий процент самого багатого населення Америки і заберемо силою держави в них повноважень, в них кошти на це, то це вистачить на 4-5 років. Оце ви довчитеся. А що робити студентам, які зараз знаходяться в школі, да, а потім вони захочуть поступати, а грошей вже нема. То що прийдеться робити? Прийдеться все одно повертатися до цієї ж самої системи. Але коли ми повернемося до цієї самої системи, що ми зробимо? Ми прошарок населення, який є самим багатим, і при цьому їм треба залишатися одним із самих розумних людей. Ну, наприклад, таких людей, як Елон Маск. Одна з самих багатих людей Америки. Я думаю, не треба рекламувати його, що це за людина не тільки в матеріальному сенсі, а також в сенсі візіонарія, да? Людина, яка бачить майбутнє, людина, яка робить ставку на щось нестандартне і робить революційний цим самим прорив. Да? Таких людей
свій час Елон Маск виїхав з Южноафриканської Республіки, тому що там не було таких умов. І Елон Маск завжди каже, що якщо ви хочете зробити, втілити в життя якусь ідею революційну, нема кращого обґрунтування для цього, нема кращої країни для цього, ніж Сполучені Штати Америки. Це його слова. І цим студентам просто кажеться, що невже ви хочете Сполучені Штати Америки перетворити в таку країну, яку Елон Маск вже більше згадувати не буде, як найкращу для втілення будь-яких ідей? Тоді що станеться? Такі, як Елон Маск, поїдуть втілювати свої ідеї десь somewhere else, тобто в інших містах, але не в Америці. І тим самим, от ви вивчитеся на халяву, ви вивчитеся безкоштовно, але через 5 років ці гроші закінчуються, да, і нам знову треба вводити цю систему. Но до того моменту талановиті, багаті люди, дуже впливові люди, люди, які навіть кошти свої направляють на те, щоб зберегти цей засіб життя, які величезні кошти направляють на допомогу бідним, бо у багатіїв американських, в них дещо і британських, до речі, інших країн розвинутих, в них етика зовсім інша поведінки, ніж у того, що ви звикли в Росії або в Україні. В них вважається ганебним не давати на хоча б 10-ту частину своїх доходів на благодійні цілі. В них це вважається ганебним. Да, в них свої тусовки, свої вечеринки, вечірки. В них, ви знаєте, вони збираються всі в смокінгах і сігарах, там кому як в бальних платтях, кому хто як це уявляє. Але на цих зборищах і вони збираються так, і вони збираються заради відкриття якогось нового шпиталю чи якоїсь художньої виставки, гроші з котрої підуть на якийсь кейс, да? На якусь допомогу там. Чи в Америку, чи в Африку, чи в Україну, чи куди завгодно. От. І в них є свої етичні норми. І людей, які не виділяють величезну частину своїх доходів для тих, кому повезло менше, за їхніми словами, вони не зневажають цих людей. Вони вважають їх дешевими, вони вважають, що в них відсутній клас, тобто шляхетність, і так далі, і тому подібне. Це, повірте мені, це між тим, що ви бачите в українських та російських серіалах або навколо себе, і те, що відбувається там, це така велика прірва, що ще дуже-дуже багато шокуючих, культурно шокуючих підробиць, яких ви не знаєте деталі, які може предстоїть вам ще вивчити. Що є держава в свідомості сучасного українця? Тільки в свідомості декількох талановитих енергійних людей держава є якби тим чорноземом, в котрому він повинен посіяти свої зернятка, да, і виростити багатий урожай. Це тільки маленька частина населення, так думаю. Абсолютно більша частина населення чогось від цієї держави очікує. Совок, який існує на ваших простірах, його масштаби я вам просто не можу пояснити. Я бачу зараз звіти команди Зеленського. І Зеленський, це, мабуть, все ж таки найкраще, що сталося з Україною за останні 28 років президентства всіх цих постпартійних, постпартократичних, якісь директори радянських підприємств командували країною, якісь ну, кримінальні урки 90-х років, да, отаке все командувало країною. І зараз прийшла людина, яка ну, більш-менш відповідає, скажімо так, більш високим стандартам. І ця людина, от видно по ньому, по його команді, що він якби розуміє, що треба щось міняти найкраще, но ментальність нікуди не подінеш. Наприклад, відношення пана Зеленського до зброї, до озброєння населення. Це один з показників дуже яскравих. Коли я на минулі новорічні свята спілкувався з федеральним суддею Сполучених Штатів Америки, і мені повезло, що він був з Пенсильванії, і він якимсь чином цікавився. Він цікавився питаннями України. Чому? Тому що, здається, якщо я не помиляюсь, один з його дідів чи прадідів служив в СС і був в Україні, проходив службу в Україні. От. І він сказав наступні слова, цей суддя. Це дуже шановна людина. Це людина хрестальної біографії та резюме, бо це федеральний суддя.
Це людина, яку призначили пожиттєво на його посаду, і написано в Конституції, що він там залишається настільки довго, настільки він демонструє гарну поведінку. Прямо так Конституція написано. Конституція за моєю спиною, вибачаюся з усієї сторони, вся американська Конституція в оригінальному вигляді розташована. Він сказав одне. Він сказав, його слова судді федерального були наступні. Він сказав, що цього безпреділу влади, узурпації влади і abuse of power, зловживань владою, цього терору над населенням ніколи він там, на той землі, не прекратиться, поки у людей не буде вільне володіння зброєю. Коли у людей стане вільне володіння зброєю, то поліцейські, міліціонери, там СБУ, хто завгодно в Україні, вони зовсім по-іншому будуть спілкуватися з цими людьми. Вони почнуть спілкуватися з цими людьми як з рівними. Вони почнуть, маючи все одно владу, наприклад, і конфіскувати зброю, якщо треба, да, і заарештувати людину, но їх поведінка дуже сильно зміниться. Чому? Тому що коли вони почнуть допускати неконституційні, незаконні дії, люди зможуть застосувати зброю і потім в суді доказати свою правоту. І це є таким могутнім стримуючим фактором, що просто люди там в старому світі, багато людей цього не розуміє. Ну, я вже промовчу про статистику Великобританії, де тупо в один день конфіскували всю легальну зброю, і як результат кримінальні статистика кримінальна злочинів, де пограбування та фізичне насильство і вбивство над людьми, ця статистика піднялася вверх, тому що поліції сил ніколи не вистачить, скільки б цих поліцейських не було, і ніколи поліція не може повністю запобігти злочинам. Могутня, да, радянська міліція і КДБ не змогли, наприклад, запобігти злочинам пана Чікатіло з Житомирської області. Пам'ятаєте такого, да? А якщо б ці жінки, яких він підстережував на вокзалі цієї електрички, чи де він там полював, і якби в них була зброя, хоча б у кожної третьої, нехай не у кожної, навіть другої, у кожної третьої в сумочці в жіночі була зброя, жіноча, да, маленький пістолетик, то цей пан сильно так розвернутися не міг би. І це був би величезний стримуючий фактор. Він постійно повинен був би здогадуватися, чи озброєна ця людина, чи ні, чи може він отримати опір. Розумієте? От. І повертаючись до команди Зеленського, це окрім питань зброї, в якій, як я бачу, людина показує повну солідарність з так званими демократами або соціалістами. І що я менше за все хотів би бачити очолюючим Україну, це людину-соціаліста. Друге, що я бачу, що зараз, нарешті якоюсь нормальною мовою, бо мовою всіх цих уродів, які були при владі всі ці роки, ну, її сприймати навіть не можна. Вона спеціально така розроблена для українців, яких вони завжди вважали лохами якимись, яким треба щось кинути, якусь кіску, аби вони заспокоїлись, да, і далі займатися своїми ганебними справами. Команди Зеленського мова спілкування з виборцями, з населенням набагато якісніше. І вони казали, я все бачити не можу, але деякі деталі я побачив. Вони казали про те, що зараз йдуть знижки тарифів там на 7%, там на 6%, там ще на скільки-то. І зараз треба закупити там цей газ і те все. Ну, я тобто бачу, що вони звітуються про ті покращення, які вони намагаються або вже роблять для населення України. Но ви повинні розуміти, друзі, що ці покращення, вони в рамках соціалістичної системи. Держава, штат Аризона, місто Фінікс або район, містечко Гуд'єр, де я мешкаю, не мають абсолютно ніякого відношення до моїх відносин з компанією, яка доставляє мені електрику. У мене свої відношення з ними. А їхню суперприбуток контролює головний уряд в Вашингтоні. Він забороняє мати суперприбуток. Він чітко каже, от ви можете робити на цьому
там, наприклад, 15 чи 17%. І все. І гроші йдуть на дистриб'юцію, гроші йдуть на підтримання атомної станції, потім в них доля є Хувердам, дамба Хувера біля Лас-Вегаса, яка перекрила нам річки в Аризоні, тому у нас половина річок пересохших, зате у нас є електроенергія дешева. Сама дешева – це гідроелектроенергія, хто не знає. Атомна станція тут недалеко є. Ще якісь сонячні батареї розставлені, бо сонця такого, як в Аризоні, більш ніде немає. Вони дуже ефективні. І оце все робить приватна компанія під назвою APS. В неї є конкурент тут – SRP. APS – це Arizona Public Service, публічний сервіс. Така назва у електричної компанії. А SRP – це Salt Lake River Project. Це компанія-конкурент. SRP, до речі, в них більша доля в гідроелектростанції, тому в них трошки дешевша електроенергія. В них є різні плани. Я можу обирати план і обирати, до якої станції я буду підключатися. Хоча в деяких місцях в тебе нема вибору, в тебе тільки та компанія запроваджує електроенергію, а в інших друга. Їх ціни досить конкурентно здібні, і ти все одно вибором місця проживання, все одно ти можеш вибрати, яка компанія буде тебе обслуговувати. Держава не має ніякого відношення до цього. Я не піду в City Hall вимагати нижчі тарифи, бо вони до цього не мають абсолютно ніякого відношення. Це справжня модель справжнього капіталізму. Дороги в Аризоні, шляхи. Я не знаю, чи повинен я вам це показувати, чи ні. Моя жінка насолоджується після Києва, після Борисполя тим, що вона виїжджає з нашої ком'юніті, і вона виїжджає на дорогу, в якій 4 полоси в одному напрямку. Потім іде такий, як бульварчик, бордюрчик. І за ним ще 4 полоси в зворотньому напрямку. Це звичайна дорога. Це не хайвей, це не фрівей, це не інтерстейт. Це звичайні біля нашої хати такі шляхи, такої ширини. Вона насолоджується цими електронними розумними світлофорами, які підраховують, скільки машин, настільки включають зелене світло. Вона в шоці від цього. Все, вона ще з нього вийти не може. Вона вже майже рік тут мешкає. Держава майже не має ніякого відношення до цих доріг. Яке вона має відношення, держава американська, до цих доріг? Вашингтон взагалі не має ніякого відношення до цих доріг. Взагалі. Вашингтон має відношення до Interstate 10, Interstate 40, Interstate 17, Interstate 19 в Мексику. Все. Більш Вашингтон не має відношення до жодної. Бо ті дороги є частиною стратегічної мережі Айзенхауера, який він поцупив у Гітлера, коли він був, командував на Європейському театрі всіми силами союзників. Він побачив, що таке німецькі автобани, він зрозумів їх важливість, і він це запровадив, коли став президентом Сполучених Штатів Америки. Сполучених Штатах. Була розбудована Interstate System генерала Айзенхауера, президента Айзенхауера, вона і так по сьогодні називається, і це є наша мережа шляхів, по якій всі вантажівки перевозять, як ви думаєте, скільки відсотків вантажів всієї країни? 90%. А 10% попадають на залізницю і на літаки. Якщо хто не знає, скільки у нас літаків? У нас 49 тисяч аеропортів в країні. Щоб ви розуміли масштаби, я вам пояснюю, як важливі мати шляхи. І ці шляхи, от до цих шляхів мають відношення головний уряд в Вашингтоні. Ви повинні в своїй свідомості проводити паралелі, значить, з Києвом. Значить, київський уряд має відношення до чого? До траси Київ-Житомир. Чому? Бо вона є стратегічною, вона називається М-40 чи І-40, вона на Варшаву йде, да, вона якби начебто повинна бути в мережі європейських шляхів. Зрозуміло, да? І по цій основній трасі з заходу, з Польщі, насамперед в Київ, потрапляє левова частина товарів. Тобто ця траса повинна бути в дуже хорошому вигляді, да, і в якості, і без ям, і все таке. От до таких шляхів мають. І яке вони мають до цього відношення? Вони роблять свої федеральні тендери. Вони роблять федеральні тендери, в котрих приймають участь маленькі компанії, в яких працює, ну, максимум, може, 50 людей. Ці маленькі компанії є будівними компаніями з ліцензією. Якщо ви повернетесь на мої сторінки і прочитаєте, здається, п'яту частину моєї політичної програми, де я розказую про
так звану четверту гілку влади журналістику в Україні, я пояснюю, що ця професійна діяльність повинна супроводжуватися обов'язково з ліцензіюванням. Людина повинна мати ліцензію на те, щоб бути журналістом. І також системою бондів. Бонд – це залог. Це ті гроші, які джерело інформації заносить державний фонд і є заручником цього фонду. Тому що якщо вони споплюжать інформацію, зроблять її неправдивою, бо робота журналіста – доносити факти, а не своє власне бачення, чи своє власне відношення, чи свої власні думки, чого в Україні і в Росії багато так званих журналістів взагалі не розуміє цього головного принципу. Люди повинні отримувати факти, а висновки робити самі. От, так я запропонував систему ліцензіювання і бондів. І бонд – це є грошовий задаток, який, якщо що, заарештовується. Він і так вже знаходиться в Державному банку, наприклад. І він заарештовується у випадку, якщо є рішення суду проти того, що ця людина або це джерело інформації зробили щось неправдиве і спеплюжили, наприклад, чиюсь репутацію. Да? От. Те ж саме тут існує серед цих компаній. Компанія, якій довіриться держава у вигляді федерального уряду або уряду штату Аризона, а штат Аризона вже наймає тих, хто буде будувати або ремонтувати дорогу локального, штатного значення. От. Проводяться тендери, і в них можуть приймати участь лише ліцензовані компанії. Нових свіжих компаній, як правило, не приймається. Компанія повинна вже бути в бізнесі деяку кількість років. Нові компанії не допускаються до тендерів, їм треба попрацювати над більш, тобто менш важливими шляхами, доказати свою репутацію, доказати свою працездатність. Тобто ці варіанти, що кум дзвонить куму і каже, зараз будуть тендери, давай на швиденько в Одесі да, покладемо 1000 гривень, зареєструємо компанію і швиденько цей тендер буде наш. Ці варіанти тут неможливі технічно. Технічно. Не треба, як в Україні, в Совку або в Росії, всі чомусь роблять ставку на чесність. От давайте знайдемо чесних людей і все буде нормально. Ні, ці чесні люди стануть нечесними like this, якщо у вас немає умов для зберігання чесності. Умови для зберігання чесності в Америці існують. І молода компанія не може прийняти участь в цих тендерах. Ну, компанії, в яких є, наприклад, там вказано мінімум 3 року експіріенсу, тобто 3 роки вони вже будували шляхи, вони можуть приймати участь. В тендерах вони пропонують свою ціну. Ціна не повинна бути дуже маленькою, бо якщо вони будуть робити дуже маленькою, то буде страждати якість. Да? Буде якась дешева техніка, яка буде постійно ламатися, вони в строк це не зроблять, чи щось таке. Тобто приблизно державні чиновники приблизно знають market price. В них є аналітичний центр в штаті кожному, також на державному рівні в Вашингтоні, аналітичний центр, який робить свої проекції. Там науковці сидять і вони кажуть, приблизно скільки повинен коштувати міля, а по-вашому кілометр розбудови нового шляху за останніми технологіями. І, тобто, чиновники, які проводять тендери, вони знають, яка повинна бути ціна. Якщо хтось дає всього-навсього 60% цієї ціни, то зрозуміло, що вони не зможуть навіть зробити якісну дорогу. І ніхто цю пропозицію розглядати не буде. Знають приблизно пропозиції і вже порівнюють не це, а порівнюють, наскільки навіть ціни. І це дуже дорого, там десятки мільйонів доларів. На кожному ділянці шляху, де його ремонтують або роблять, стоїть табличка оранжева, помаранчева, червоненька така, велика. І там чорною буквою написано старт проєкту, дата закінчення проєкту і скільки ваших доларів, ваших податків, прям так і написано, ваші податки в роботі і скільки цих доларів буде витрачено на те, щоб побудувати або поремонтувати цей шлях. Ну, 89 745 232 долара. До 1 долара все написано. І ви бачите, як довго це буде робитися, скільки грошей це коштує. Це публічна інформація, відкрита прямо у вигляді не білборда, але великого такого дорожнього знаку, який там стоїть. І зобов'язаний, згідно закону, там стояти, поки вони не закінчать. Цю роботу проводить приватна компанія. Талановита людина, яка сама колись відпрацювала робітником, да? Потім створила свою компанію,
Отримала лайсенс, здала екзамени, знає всі технічні дані, які не тонше цього, не менше стільки гравію, не менше стільки асфальту. Всі ці екзамени людина здала, отримала лайсенс. Причому, щоб отримати лайсенс, не тільки екзамени здаєш, а знову показує, що ти звичайним робітником на бульдозері, з лопатою, там чим завгодно працював саме в такій шляховій компанії. 3 роки чи 5 років експіріенсу ти показуєш, здаєш екзамени, ти отримуєш ліцензію. Ну, ти ще не можеш відкрити бізнес, поки в тебе не буде бонду. Ти повинен бути bonded і insured, тобто повинно бути також страхування. Страхування на випадок травм – це одне, страхування на випадок, якщо за тебе щось буде, якась ерозія там ґрунту, щось не так ти зробиш, це повинно покрити страховка, бо ти це не покриєш. Щоб ти почнеш це покривати, ти збанкрутишся. Зрозуміло. Ти повинен бути застрахований як бізнес, і ти повинен бути бонде, тобто в тебе повинен бути бонд. Розмір бонду залежить від, який це бізнес, які там оберти фінансові. Якийсь бонд є, я знаю. Я не знаю, в дорожніх робітниках він може бути десь між 25 тисяч доларів до 250 тисяч доларів. Бо я знаю, що 250 тисяч доларів – це коли забруднення середовища навколишнього сталося за того, що соляру якусь пролили, чи ще щось, починається очисне з цієї ціни операції. Зрозуміло? Ви розумієте, який підхід? Зовсім інший. І приватні компанії приходять і в строк, який вони вказали під час тендерів, бо, наприклад, одна компанія не хоче нічних робіт, да, в них тільки 2 зміни. А третя компанія, чи друга компанія, вона пропонує 3 зміни, і тому строк коротше, розумієте? І ціна дорожча, але і строк коротше. І локальний або федеральний уряд дивиться, що їм важливіше. Чим швидше буде зроблена дорога, тим швидше гроші підуть в бюджет, бо люди будуть потрапляти на роботу з роботи. Да, туди-сюди це все підраховано. Тут багато аналітичних центрів, які це рахують. І вони знають, що якщо ми запустимо цю дорогу на 3 місяці раніше, нам це все одно вигідніше, ніж ми заплатимо, бо нам треба за це заплатити на 15% більше, ніж пропонує інша фірма, яка буде працювати в 2 зміни. І дуже там глибоко вночі вони це робити не будуть, але вони це будуть робити, наприклад, там, я не знаю, з 4 ранку да, до 8 вечора. О. А третю зміни в них нема. І вони за цього будуть довше її будувати. І дешевше, але уряду вигідніше, щоб було б розбудовано швидше. Нехай дорожче, бо ці гроші скомпенсуються локальною економікою, де люди будуть потрапляти на роботу, де товари будуть доставлятися через цю дорогу вже побудовану на місце. Це все підрахунок. Ви розумієте, рівень який, да? Це освіта, це сучасні університети і все таке. Такі люди потрапляють на державні посади. І от повертаємося в Україну. Розбудуйте нам шляхи, депутати, да? Хто? Може президент повинен розбудувати? Чи Саакашвілі? Саакашвілі, ви що думаєте, не займається популізмом? Коли він іде і будує якусь дорогу? Це не Грузія з 4 мільйонами населення. Це сучасна, ну, відстала, але сучасна країна європейського континенту. Тут не буде працювати так, що грузинський князь винув кінджал і сказав колишньому вору в законі, іди і розбудуй дорогу. Це не працює в такій величезній країні, в такій різноманітній країні. Це повинно працювати так, як це працює в сучасних країнах розвинутого капіталізму. І там цим займається не держава, а приватні компанії в умовах бізнесу, який для них створює держава. Приватні компанії повинні будувати ці дороги. Приватні компанії не вкраде щебня. А в державній, як то кажуть, сам Бог велів. До речі, про Бога. Я хочу поздоровити християн України з святом Святої Трійці і нагадати про те, що це свято собою символізує об'єднання. Об'єднання, да? Батька, Сина та Святого Духу. І я дуже хочу звернутися ще раз до учасників руху, так званого Дажбаївського, Української національної армії, легіонерів, інших співчуваючих. Будь ласка, не закопуйте себе і не затягуйте мене в це болото розборів. Ну коли ви вже перестанете розбиратися між собою, хто правильно вчиняє, хто ні? Друзі, для цього вам запропонована
ціла модель, ціла система, яка є функційною, якщо просто читати статут і підтримуватися його, і при цьому залишатися в межах своєї компетенції і юрисдикції. Ну, не повинен очільник Служби безпеки другого легіону мати якісь претензії до очільника інформаційної служби Генерального штабу. Вже не кажучи, що вона навіть знаходиться територіально на території третього легіону, а не другого. Друзі, я розумію, що щось виглядає комусь не так, бо у кожного свій погляд. Но ви зібралися для того, щоб об'єднатися і поєднати свої зусилля. І так, потрібен взаємний контроль. Потрібні взаємні якісь дії, але вони не повинні переходити лінію безглуздя. Вони не повинні переходити лінію безглуздя, бо тоді вся ваша енергія, моя енергія, інших людей уходить лише на те, щоб всіх розвести по своїм куткам, як в дитячому садочку. Я закликаю, я прошу вас це не робити. Якщо ж для вас оці постійні розборки, і це українська ментальність, це жахлива риса українського характеру. Постійно розбиратися. Перестаньте розбиратися. Надана модель, запроваджуйте цю модель. Не можете, чи нема сил, чи вам цікавіше розбиратися з іншими людьми, хто правий, хто винуватий. Будь ласка, уходьте, уходьте, займайтесь чимось іншим. Стільки безглуздої діяльності в цій країні існує, що вам завжди знайдеться там місце. 28 років безглуздя. Безглуздя, яке лунає з екранів телебачення по сьогодні. Безглуздя, яке ви виходите на вулицю і бачите у вигляді інфраструктури так званої, якої не існує. Ржаві труби, діряві дороги, да, ці маршрутки, які можуть в будь-який момент полишити вас життя, і ніхто за це навіть відповідати не буде. Це є безглуздя. Це є наслідки безглуздя. І ви з такою енергією знову кидаєтеся робити безглуздя. Не робіть цього безглуздя. Будь ласка, якщо щось таке, що воно і справді загрожує, не просто на вашу думку, а згідно статуту, тоді, будь ласка, можна і напряму мені написати і все. Ну, я вас прошу. Ну, ви всі не ідеальні, я не ідеальний. Все в цьому світі не ідеальне. Знаходьте здоровий глузд і займайтеся ним, іноді не звертаючи увагу на оточення, не звертаючи увагу на інших. Бо якщо ви несете здоровий глузд, якщо ви займаєтесь корисною діяльністю, це буде помічено, це буде признано, визнано. Розумієте? Я вас дуже прошу, я не можу вже більше, в мене нема більш сили, я вам кажу. Я людина, я не робот, я не машина, в мене нема апарата провідника, в мене нема купи секретарів, моя жінка мені дещо допомагає, ще пару друзів з закордонних частин дещо мене намагаються розвантажити, але не можна розвантажити цей самосвал лайна. Його вручну, навіть лопатами, розвантажити не можна. Я вас прошу. І не забувайте, що для тих, хто вас грабує, і щоб вас грабувати, їм треба вам брехати і вас також силою тероризувати, їм це на руку. Для них це ідеальний варіант, палець у палець не ударити і дивитися, як якась організація не те, що розвалюється, але хоча б шкультигає і не може займатися своїми, якби, метою, яку вони перед собою поставили, за того, що вони погрязли в постійних взаємних звинуваченнях, в постійних взаємних розборах, хто там що узурпував, хто там що не так робить. Перед тим, як заявляти, що хтось щось узурпував, подивіться спочатку, що ці люди зробили за рік, скільки роботи вони провели. Чи маєте ви якесь моральне право? Чи це взагалі в межах вашої юрисдикції? Ваша юрисдикція, наприклад, в межах легіону. Значить, ви повинні займатися легіоном. Будь ласка, без образ. І не думайте, що я вас не чую або я не поважаю вашу думку. Ну я також не забувайте. Краще за вас бачу ваші недоліки. І я бачу, коли вас заносить. Я бачу, коли ви з шляху всього сходите в якесь болото, і ви вже по узбіччю цьому болоту самі шкультигаєте. Всі повинні на вас озиратися і вас намагатися звідти витягнути. І всі шкультигають, і всі тепер залізли в це болото, бо треба вас витягнути. Ви розумієте? Нам треба програму закінчити. Я її закінчити ніяк не можу. Бо я, в мене тільки свободна хвилинка. Одразу якийсь сигнал, десь щось не так, десь хтось не так, хтось щось узурпував, хтось щось робить не так. І
Ну, дуже-дуже важко, дуже важко. Треба закінчити програму, треба вирішити і провести другий національний український конгрес. Нам треба це робити. Далі, відносно ГО не ГО, партія не партія. Давайте я зараз це питання трошки підніму і скажу вам, що я мав на увазі і що сталося насправді. Я мав на увазі, що у нас дуже мало часу, коли було оголошено про розпуск Верховної Ради. І я сказав, нам треба вирішити, чи можемо ми вплинути на нову владу, чи повинні ми бути частиною нової влади, в якої якості ми повинні бути частиною цієї влади. І я сказав, що я сказав? Я сказав, у нас є тиждень. У нас є фактично тиждень, максимум два, щоб прийти до висновку. Чому? Тому що за місяць до виборів реєстрація вже закінчується. Розумієте? І я запропонував кожному легіоні окремо це питання обговорити, да, і потім провести загальні збори або реалії, або віртуалії, да, і прийняти рішення, що ми будемо робити. Цей процес затягнувся на такий строк, що про ніякий тиждень казати не можна. Ще збори по легіонам були проведені в тижневий строк. А потім пішли у нас філософські розмови. Командир другого легіону, який заступив на місце Юрія Заболотнього, поки, повторюю, Юрій Заболотній фізично не може виконувати свої обов'язки. І прошу не вносити зради, що Юрій Заболотній вже там його знято, скасовано. Його ніхто не знімав, ніхто нічого не скасовував. Юрій зробив пару заяв, які ми будемо ще розглядати, і які, можливо, він сам від них може ще й відмовиться. Може, його було мізінформовано. То таке діло, бо все йде по спорченому телефону через посередників. От. Командир другого легіону Дмитро Шевченко подивився, що це все, наприклад, затягується, і спитавши в мене дозволу і порадившись зі мною, він пішов і від партії «Слуга народу» зареєструвався, і зараз він йде на вибори. Оце я вам пояснюю, це приклад того. І Дмитро Шевченко, нагадую, хто не знає, є одним з самих відданіших легіонерів, одним з самих людей принципових, чесних. І він мені також повідомив, що якщо він зараз його буде обрано, і він повинен почати працювати в парламенті, в Верховній Раді України, то він не зможе виконувати обов'язки командира другого легіону і попросив призначити когось іншого. Абсолютно конструктивний, чесний, прозорий підхід людини. Пішла, зробила, витратила свій час, свої кошти, все зробила. І що ми маємо на сьогоднішній день? Дай Боже, люди проголосують по тому мажоритарному округу, і ми будемо мати легіонера в Верховній Раді України. Так, лише один, але й один полівоїн. І що? І тепер подивіться, чим ви займалися всі інші весь цей час. Реєстрація вже закрита, вже нікуди нічого ви не зробите. І зараз йдуть у нас дуже серйозні комсомольські розмови, чи треба нам ГОшка, чи не треба нам ГОшка. Які у нас плюси від цієї ГОшки, чи мінуси? Є якісь плюси. Приміщення можна зняти тепер не на особу, а на організацію. Big deal. Яка різниця? Конгрес, коли проводився, приміщення було знято в країні НАТО, і ніхто не питав, це організація чи це приватна особа. Приватна особа пішла, зняла на себе цей зал, і ми провели в ньому конгрес. Які проблеми? На результат це якось вплинуло? От подумайте. Ну ви ж настільки звикли, що повинен бути державний порядок, да? В державі, яка є квазідержавою насправді, дисфункційним якимсь суспільством. Нічого страшного, якщо на особу треба зняти. Далі, про гроші кажуть, от зараз у нас проблема, що люди повинні давати свої приватні карточки, да? Да, я розумію. А в умовах, до речі, конспірації так і повинно бути. Чи як ви? Чи ви вважаєте, що Організація українських націоналістів повинна була зареєструватися в Мін'юсті СРСР і там збирати кошти на боротьбу з більшовизмом? Ви так, може, вважаєте? Чи що? Я бачу, що багато людей навіть не розуміють, де вони знаходяться. Багато людей, повальна більшість людей в Україні вважає, що СБУ – це є орган, який захищає їх інтереси. Це наскільки людей треба було з них зробити папуасів пропагандою, фейковими звітами роботи СБУ, ще якимись там патріотичними лозунгами або розмовами про те, скільки СБУшників кров проливали в АТО. Хто не розуміє, 90% СБУшників в зоні АТО займалося куруванням,
керуванням та організацією незаконної торгівлі з ворогом, з ворогами України, так званими сепаратистами, повстанцями, проросійськими військами, як завгодно їх називайте. Розумієте, це євреї торгують з арабами під час ізраїльсько-арабських конфліктів, прямо через фронт ящики з патронами одне одному передають. Ось до кого нісенітниці вас призвичили і вас ще заставили повірити. Це як в Радянському Союзі, що людей вірили, що КДБ стоїть на охороні їх інтересів. Та ні, КДБ стояла на охороні того, щоб ви були ніщебродами, щоб ви, ті з вас, хто якийсь кручений, має якісь гроші, щоб по 13 років ви стояли в черзі на машину «Жигулі». Ось що захищало КДБ. І щоб всі гроші, прибуткова вартість, яку ви заробляєте, йшла не в ваш добробут, не в вашу хату, не ваш рівень життя, бо чехословацький сервіс, да, в цьому радянському серванті Житомирської фабрики, це не є рівень життя, це є нещасне, південно-північно, тобто корейське якесь нещастя. А всі гроші йшли на атомні підводні човни, на балістичні ракети, на сотні тисяч танків, які вже поржавіли нафіг. Оте все, що ваші батьки працювали, воно все вже поржавіло. І вже викинули. Ось на що це все йшло. Воно комусь треба таке? Так що, розумієте, за погонію бюрократії, ГО чи не ГО, партія чи не партія, ви забули про головне. Про результат. Про те, чи можемо ми впливати, чи ні. І тільки завдяки Дмитру Шевченко. Людині, якій я дуже довіряю, людині, яка в Київській області, в Києві була моєю особливо довіреною людиною, завдяки цій людині нам довелося хоча б, скажімо так, прорватися до парламенту, де він буде, зрозуміло, захищати розумні якісь здорові ініціативи президента новообраного та його партії, але при цьому, не забуваючи, залишаючись рядовим легіонером, як він сказав, і не забуваючи про статут і про мету нашого руху, який повинен співпадати з будь-ким, хто робить щирі заяви про сучасну розвинуту Україну. Якщо ж заяви є нещирими, а насправді є ідея якоїсь соціалістичної держави або просто прикорительництва, то зрозуміло, що рано чи пізно буде конфлікт інтересів і курси розійдуться. Таке от в мене до вас звернення, друзі. Дуже важко вам розібратися без фундаментальних знань. Немає у вас фундаментальних знань, у більшості населення немає. І робота Української національної армії насамперед не в тому, щоб іти щось штурмувати. Вам військовий вишкіл треба насамперед для того, щоб захистити своє власне життя, життя вашої родини і, можливо, державність України, якщо вистачить сил, якщо піде якийсь агресор. А ми знаємо, який агресор загрожує Україні постійно. Но він вам не потрібен для того, щоб встановити зовсім новий лад. Ви не зможете за допомогою сили, за допомогою зброї встановити новий лад в країні, де 90% людей очікує, що держава зробить їм халявне електричество або газ, що держава їм зобов'язана за свій кошт, да? А вони не розуміють, що це за їх власний кошт, за їх власні податки. Держава повинна їм те і те надати, розбудувати шляхи і покласти вареника до рота. Розумієте? То нема сенсу застосовувати зброю, революційні якісь події, резонансі, захоплення, не знаю, державних будівель, державних установ, середовище людей, які очікують соціалістичної реалії, які не розуміють, що капіталізм та американський консерватизм у вигляді республіканців та їх ідеології насамперед пропонує людям брати відповідальність за себе. І ця система приводить до зниження податків і до підняття вашого матеріального рівня, но за ці гроші, які ви акумулюєте, ви самі вирішуєте, скільки вам потратити на медицину, скільки вам потратити на освіту, і що і як повинно бути з інфраструктурою. Ви самі. Там відповідальність в цій системі американській, класичній, перекладається на пересічного громадянина. А у вас відповідальність на державних посадовців. І ви за ними бігаєте, за цими пельменями та варениками, з такими
животами і такими пиками, і щось у них постійно вимагаєте. Бо так написано, да, що товариш Ленін так написав, да, що це держава повинна вам предоставити. І тому цей конфлікт він ніколи не вирішиться. І ви будете за ними постійно бігати. І вони постійно будуть туди приходити і курватися. Бо в них нема більш ніяких інтересів. Їх не може бути. Вони не будуть жити на свою державну зарплату, бо це, ну, смішно. Не буде суддя жити на ту зарплату, яка в Україні на нього начисляється, бо це смішно по сучасним міркам зарплата. Ну, звісно, що ваша зарплата як працівника в Україні теж смішна. Ну, ви з цим погоджуєтесь, аби, наприклад, тарифи були дешевими, і те було безкоштовно, і проїзд нам безкоштовний зробіть, будь ласка, і те нам зробіть безкоштовно. І ви погоджуєтесь з цими зарплатами. Ну, тоді що поробиш, розумієте? І оце фундаментальне непорозуміння. Боюсь, що буде ще дуже довго. Подивимося, що буде робити команда Зеленського. Висилай волонтерів штату, хай нас вчать. Пан Євген Слободянський, за які кошти їх повинен висилати? Ви пропонуєте мені працювати 24 години на добу і висилати вам волонтерів? А волонтери жити за 6 теж потрібно, а в них є сім'ї. Бачите? Ваше от... Воно просто наскрізь іде, оце ваше до халяви. Дайте нам щось. Ні, вам ніхто нічого не повинен і не зобов'язаний давати. Я зараз витрачаю свій час з вами, свій персональний час, який можна перевести в гроші. Я можу піти зараз зробити якісь гроші, я їх не роблю. Я це присвятив вам. Це моє добровольчий внесок. Ваш розвиток. Добровольчий, я так вирішив. Я передумаю, я буду робити інакше. Ніхто ніяких волонтерів чи ще щось вам висилати не повинен. І, будь ласка, ну, коли ви це пропонуєте, ви, ну, людину навіть дещо принижуєте, якщо ви цього не розумієте. Ви настільки звикли, що вам хтось повинен щось надати. Когось вислати. Щось прислати. Грошей для вас зібрати. Ще щось зробити. Ні, шановні. Спробуйте це зробити самостійно. Не треба це. Прокормимо. Це нікого не цікавить. Нікого не цікавить. Я вам пояснюю, які в мене розходи. От кажуть, Ташбаєва, ти готовий піти працювати з Зеленським? А я вам так скажу. А мені скомпенсують те, які в мене зараз розходи. Хто мені скомпенсує ці розходи? Таких зарплат у вас немає. Я повинен те, що я розбудовував, те, в що я інвестую, да, те, що я розвиваю, я повинен від цього відмовитися. Я можу зробити такий crazy step. Да? Я можу зробити такий вчинок. Я такий неадекват, ви знаєте мене, да? Ну, я повинен вірити в те, що моя діяльність призведе до результату. Якщо моя діяльність, як діяльність Саші Боровика, да, чи ще когось буде безрезультатною, то такі пожертви робити, вибачте, це ви питаєте від людини занадто багато. Занадто багато. Що там ще? Будь ласка, прочитай моє звернення в приват після ЕТР. Да, Богдан, я обов'язково прочитаю твоє звернення. Всі рахунки ми однаково оголошуємо. Навіщо прозорі організації з виконанням радянської конституції їх конспірувати? Пан Антон, справа не в конспірації, бо ми на конспіративному рівні, я маю на увазі українську національну армію, абсолютно нічого не робимо. Бо це було порушенням і законів України, і там інших положень. Но ми не можемо зробити рахунок, який СБУ, тобто НКВС, бо це ніяка не служба безпеки України, це служба брелків України або служба бариг України, яка може взяти і одним розпорядженням заарештувати всі ці рахунки. Ми не можемо ризикувати грошами дітей, кажу, людей, які їх збирають, багато заробітчан дають гроші на це, щоб їх просто так подарувати цьому уряду. Ми не можемо це. Так, ви можете мені нагадати про Бубенчика. Ну, Бубенчик, це, слава Богу, були не гроші організації, це були внески людей, які вірили в те, що він може піти на президентські вибори. І вони вірили йому особисто також. Це перше. І ці гроші, ну, я не впевнений, вони просто зараз десь висять у нього на акаунті, але я не впевнений, що він піде на те, щоб і справді їх поцупити повністю і не віддати людям. Я думаю, що він людям їх віддасть. От. Будь-які інші гроші, якщо ви там про щось про Заболотнього,
то я, наприклад, можу зараз офіційно вам заявити, що на... Ви пам'ятаєте, я зробив офіційний там пост про те, в чому суд честі, які пункти звинувачення в нього повинні бути відносно ситуації з Юрієм Заболотнім. І я хочу задоволенням, до речі, задоволенням, мене це якби визвало лише велике облегшення, і моральне, і психологічне. Я хочу вам повідомити, що підозри того, що Юрій Заболотній використовував членські внески легіонерів на придбання якихось незаконних артефактів, абсолютно не підтвердилось, а навпаки, з'ясувалося, що він таких грошей, тобто грошей членських внесків легіонерів, ніколи не витрачав на якісь незаконні артефакти, придбання незаконних артефактів, транспортування незаконних артефактів або будь-яку незаконну діяльність. Тобто це підтвердилось, що це звинувачення не має, не звинувачення, а підозра. Ця підозра не має ніякого обґрунтування. Юрій Заболотній не зловживав грошами легіонерів в конкретно якоїсь анти законні, згідно діючих українських законів, діяльності. Цього не було. Гроші він не витрачав на такі речі. Так що суд честі розбереться, якщо Юрій на нього піде. Я йому дуже сильно рекомендую на нього піти. Особливо, якщо ти вважаєш, що правда на твоїй стороні, то чесній людині, легіонеру, суду честі боятися нема чого. Будь-кому. А навіщо вам якісь організації? А навіщо прозорі організації конспірувати? Ну, ніхто це не конспірує. Звітуємося ми чисто і чесно. Но роздрібнення грошей, наприклад, благодійний корпус, це одна людина свою картку предоставляє. На юридичні послуги, наприклад, інша людина предоставляє свою картку. Це роздрібнення є додатковим видом захисту цих грошей від якихось арештів, від якихось там дій влади, яка може і справді паралізувати нашу діяльність, якщо вони заарештують, наприклад, якісь гроші. Звісно, розказуючи про те, як вони захищають Україну, якими взагалі терористи, і яку завгодно нісенітницю вони там розказують, аби виправдати свої дії, продемонструвати суспільству, які вони цьому суспільству необхідні. Я ж впевнений в тому, що цю організацію давно треба ліквідувати, перегорнути цю сторінку, створити справжні силові органи сучасної держави і забути про цих, ну не про всіх, деяких треба просто покарати за їх злочини, за те, що вони використовували посвідчення саме могутньої силової організації країни для власного збагачення, для того, щоб бути колаборантами інших злочинців, високопосадовців. Це треба, ну, розслідувати і покарати. Організацію треба знищити. СБУ існувати не повинно. Повинні існувати сучасні ЦРУ, сучасне ФБР, ви розумієте, про що я, і навіть сучасний Моссад повинен існувати в Україні. Досить терпіти, досить бути терпілими. Но поки що люди не чують, бо, як, наприклад, та же Ніцой пішла в КДБ, це в СБУ, і вона була шокована, що в Львові, в СБУ всі розмовляють російською мовою. Ну, а як колеги ФСБ повинні розмовляти? Як, що вона очікувала? Це демонструє неінформованість суспільства. Це демонструє ті міражі, в котрому, ті галюцинації, в котрому українське населення перебуває відносно силових органів України. Вони вважають, що і вони і справді підтримують якусь державність, захищають їх інтереси. Да, є зловживання, да, є порушення. Ну, взагалі, наша міліція нас береже. Да, отак ці люди вважають. Величезна помилка. Совковська. Так, що тут ще? Крім Дмитра Шевченка, більш ніхто не балотується з легіонерів. Я не знаю, може хтось збирався, але я можу помилятися, я не слідкую там чітко за всіми датами і законодавством, і всім, але я знаю, що реєстрація закінчена. Нам, ну, я так думаю. А може ні. Якщо ні, то я буду завжди за те, щоб легіонери йшли в діючу владу і боролися на місці, і не треба казати, от ми прийдемо і все поміняємо. Но
якийсь вплив, якусь інформованість навіть, чи ще щось. Я думаю, що це обов'язково треба. Наш повзучий наступ повинен продовжуватися. Ми не можемо зробити бліцкріг, на жаль. У нас нема ресурсів таких, щоб зробити бліцкріг проти цієї гнилої корупційної системи. Но зайшов, я вважаю, справжній народний президент. Ця ідея, якщо ви пам'ятаєте, ми першими озвучили про те, що зараз головне стратегічне завдання української нації розірвати цю карусель одних і тих же політиків, да, які керуються своїми власними кодексами честі, да, які полягають в тому, що в кулуарах за спиною народу про щось домовитися, роздати преференції, роздати посади і далі гуртом грабувати, продовжувати країну. Просто вони відрізняються одне від одного, що ті грабують країну під одними гаслами. Наприклад, партія регіонів грабувала країну під гаслами солідарності з Росією, да, і проти НАТО. А коли прийшли шоколадні бариги, да, та їх посіпаки, вони грабували країну під лозунгами «Ми з НАТО і проти Росії». Наприклад, да? І от завдання було в тому, щоб розірвати це замкнуте кільце, цю карусель, де ти що на конячку сядеш, що на віслюка, що на жирафа, а по колу будеш їхати і ніколи не доїдеш, розумієте? І багато людей, саме наївні люди, вони між собою сперечаються, от повинен бути Смішко, ні, повинна бути Юля, ні, повинен бути той, той знає систему, він її поборить, або там, ой, Наливайченко, це незважаючи на те, скільки при Наливайченку вивезли та вбили людей в лісі. Ці люди цього не розуміють, вони взагалі і же ліс не возили. До них доходить через біль, через раку, да, не через розум. От коли б їх повезли в ліс, о, вони до Наливайченка у Назара Приходько було б зовсім інше відношення, да? А зараз Наливайченко пішов куди? Пішов туди і все, Назар Приходько за ним. Він сміявся своєї сестри, яка вона гарна співачка, але не політик. Ну, він такий же самий, трошки, може, трошки освіченіший, та й все. Він, ну, сталося, ну все, заплющимо на це очки. Ні. В Америці на це очки б не заплющили. В Америці такий очільник ФБР. Або ЦРУ, чи хто він там. Вже його кар'єра була закінчена, ніхто про нього вже не згадував. Нікуди він, не дай Боже, не балотувався, ні з якою партією він би там не ходив. Чому? Споплюжна репутація. Все, кінець. Це як ця компанія, яка будує шляхи. Щось там не так зробили, репутацію зруйновано. Все. Ви можете йти приймати участь в тендерах, ще щось. Вам ніхто нічого не довірить. Крапка. А у нас, а чого? Подвійні стандарти. Як більшовики навчили, да? Або ще раніше, може, при Єкатерині ще навчені були. Павло Доста зареєстрований. Так, Доста Закарпаття, молодці, і вони теж входять в нашу організацію. У нас з Доста Україна стратегічний політичний союз. Ми там ранги ще не роздавали ніякі, як то кажуть, але ці люди з нами повністю підтримують наші програми, ми підтримуємо їх діяльність. Вони люди більш активної діяльності протистояння владі. Ми вважаємо, що одного протистояння цього недостатньо, але ми є побратимами, ми є одним цілим. Та й все. І Павло Павлов, моя повага людині, моя подяка людині за довіру, і ми разом, разом і до кінця, як воно і повинно бути. До 20 червня триває реєстрація. Значить, будь ласка, Богдан Саранчук готується. Прекрасно, до 20-го. Все, я помилився. Друзі, забудьте, ГО не ГО, партія не партія. Ідіть від партії «Слуга народу». Від партії «Голос» навіть, від партії ще якісь там, партії, які, ви ж не підете за «Опоблок», да, якийсь, я сподіваюся, ще за якось. Ідіть від цих партій по мажоритарці, будь ласка, ідіть, ви є активістами самого, на мій погляд, прогресивного руху в Україні на сьогоднішній день. Ви зобов'язані навколо себе збирати силу. Ви зобов'язані, щоб ваш голос. Ви уявляєте, Дмитро Шевченко виходить на трибуну Верховної Ради і вже звідти каже те, що ми кажемо в Фейсбуці. Розумієте, який це розголос, який це. Треба це все використовувати. Це не означає, що ми рваємося до корита. Нікому це корито не
Абсолютно не потрібно. Нам потрібна сучасна Україна. І тоді люди, які або в приватному секторі, або в державному секторі, вони будуть фінансово забезпечені і вони будуть думати про свої обов'язки, а не про те, як щось вкрасти чи прогодувати свою сім'ю. А покидьки, супер жадні покидьки, ну, по-перше, вони проходять фільтрацію через нашу організацію, якщо хто це не помітив. Наша організація є кузнею політичної еліти України. Це їх головне завдання. Я маю на увазі насамперед УНА, Українська національна армія. Це їх головне завдання. Просвіта, освіта і кузня кадрів. Це важніше, ніж будь-яких 5 батальйонів озброєних танками, ракетами, гранатометами там, і чим завгодно. Це набагато важніше. Якщо ми є тим антибіотиком, навколо котрого будуть вбиватися ці віруси, хвороби, і відновлятися і кров, і м'язи, да, і все в організмі, це дуже важливо. Будь ласка, готуйтеся, робіть активно. Я вам це, ну, пропоную, я вас підтримую в цьому. І беріть приклад з Дмитра Шевченка. Пішла людина, добилася, і не треба там, ось з ким він фотографується, ось що він там робить. Не треба себе. Будь ласка, не робіть цього. У вас інший погляд на ці діла, да? У вас, ви вважаєте, що ви користь суспільству принесете іншими засобами, але в рамках статуту, да, і кодексу честі, будь ласка, вам ніхто не заважає продемонструвати дивовижні результати. І ви, вам ніхто не заважає сказати, бачите, я нікуди не ходив, не Верховну Раду, ні на які вибори, і ось до чого призвела моя діяльність, ось результати моєї праці. Ви можете це зробити? Будь ласка, робіть. Ось про що треба думати, а не думати, хто там... Де на іншому ділянці, на іншій ділянці роботи робить щось так, що не, на мій погляд, от не так треба робити. Ви спочатку своє зробіть, напрацюйте авторитет своєю роботою, да, результатами своєї роботи, а вже тоді ми будемо більше і більше прислухатися до вашої думки, я так думаю. Ну, так повинно це працювати чи ні? Ваше відношення до Дубінського. У мене відношення до Дубінського абсолютно нейтральне. Це людина, яка критикує, викриває. Він є, можна сказати, прикладом investigative journalist, тобто журналіст, який займається розслідуванням. При цьому Олександру Дубінському, з усією повагою до його діяльності, притаманні недоліки псевдожурналістів, бо він з цього середовища. Олександр Дубінський... Коли починає розказувати про те, як в Америці, що відбувається там в республіканській партії або демократичній, як вони начебто партії між собою борються за своє ставлення в Україні, мене це визиває лише посмішку дорослого до роздумів дитини. Чому? Тому що ця людина абсолютно демонструє нерозуміння того, як працюють політичні процеси в Сполучених Штатах Америки. Вони цього не розуміють. Вони не розуміють, що республіканці і демократи, які на телевізор і на американську публіку, і на світову публіку постійно в дебатах проводять свій час і в боротьбі за пеклі, як за владу, так і за те, щоб саме своє бачення впровадити, ці люди єднаються за долю секунди в будь-яких інтернаціональних моментах. І нема, коли це спускається до рівня посольства, наприклад, американського в Україні, там нема республіканців або демократів. Там є інтереси американської нації, Сполучених Штатів Америки. Крапка. Крапка. Там нема між ними боротьби, хто там як буде впливати на Україну. Цього не існує. Но пан Дубінський вважає, що за російським зразком, копію котрого є український, саме так повинно відбуватися. І він працює свої фантазії замість фактів. А робота журналіста, як я сказав, передати людям факти. А люди на базі цих фактів саме повинні робити висновки. Олександр Дубінський пропагує свою точку погляду. Це є порушенням журналістської етики. Він, я кажу, і робить багато корисного. І разом з цим, і видно заангажованість по відношенню до одного конкретного клану, наприклад, клану Порошенка, а насправді цих кланів багато. І замість фактів доводить свою думку і фантазує дещо. Деякі речі, які українці також не знають,
як вони працюють, користуючись тим, що українці цього не знають, він видає свої власні фантазії за начебто факти. Я дивився набагато етерів, но етер, де він, наприклад, розказував про те, як, повторюю, республіканці та демократи борються, хто ж там буде, і Юра Луценко там яку роль, і все це, ну це така маячня, це такі придумані. Це як людина надивилася російських серіалів і за допомогою російських серіалів намагається пояснити зміст голівудського фільму. Ну це просто смішно. Дубінський приписав погром Сімону Петлюри. Я не знаю, що там хто кому приписував. Я ж поясню, що дуже багато людей ну, видає свої фантазії або досить обмежену освіту за факти. І оцьо люди, які займаються блогерством, ну добре, в блогера може нема там. Блогер може доносити там свій погляд, да, когось там, не знаю, обзивати чи ще щось робити. Це блогер. Блогер не є професійним журналістом. Ну, Олександр Дубінський, на мою думку, є професійним журналістом. Він працював на каналі якому там, цього Коломойського, чи де він працював. І, ну, це перше. І друге, я не розумію взагалі російськомовних блогерів. Я взагалі не розумію, що вони роблять на українському просторі. Я розумію, що розумність думки або її ідіотство не залежить від мови, якою воно викладено. Зрозумійте мене правильно. Або географічного розташування. Немає значення, де або якою мовою викладена думка, ну, це не впливає на те, чи вона розумна, чи вона ідіотська. Но що роблять російськомовні блогери, ці обговорення російськомовні, і це все хвилювання за українську державу на російській мові, ну мені, як американцю, це звучить, ну, як мінімум, дивно. Це все одно, що мексиканці, яких тут дуже багато, своєю іспанською мовою з Мексики будуть обговорювати, як же повинна жити Америка, як краще зробити Америки. Ну, вибачте, прочитайте Конституцію, вона написана якою мовою? Американською, англійською мовою. Ну, дисонанс який, розумієте? О, моя маленька дівчинка, яка вчиться у нас в Манхеттені, поздравляє мене. Happy Father's Day, love you, dad. Love you too, baby. Моя донька мене поздоровляє. Дякую. Англійською мовою спілкуємося. Я американець, вона американка, народилася тут. Так сталося. Тому, от я вам пояснюю, багато людей все ще це не сприймає за свого інерції і консерватизму. Ця мова, я не називаю її російською anymore. Я називаю російською мовою мову російських пропагандистів або російських блогерів. Не обов'язково їх контент повинен бути антиукраїнським. Він може бути навіть проукраїнським. Тоді це, я кажу, російську мову люди викладають. Но тих українців, які ніяк не роздупляться, що таке Україна, і вони використовують російську мову, бо їм вона дуже зручна, а це змушує їх новини всі ці псевдолойку цю споживати щодня. Да? Коли ви харчуєтесь поганими харчами, у вас хвороби починаються в організмі. Розумієте? Це саме стається з ними. І, ну, для мене це нонсенс. Я вважаю це не російською мовою, а радянською мовою. Для мене ці люди, ну, щоб вони, може, менше ображалися. Я не кажу, що ви розмовляєте мовою окупанта. Я їм кажу, навіть своїм друзям. Друзі, ви розмовляєте радянською мовою. Ви такі динозаври. Ви такі динозаври, ну, вже вас, мабуть, нічого не змінить, тому будемо чекати, коли цей юрський період, да, закінчиться, і ви вимрете, і ваші тіски потім археологи будуть десь знаходити. Ну, так от, полужартом, таким полусерйоз. Ну, що я можу ще сказати? Ви українці? Ну, розмовляйте українською. Нехай вони під вас підлаштовуються. Ну, коли ви російську мову навіть з ними ведете суперечки, вже не кажучи, коли почитаєш цих, я не знаю, Касьянових, Бірюкових. Боже, ну така нісенітниця. Ну типова нісенітниця російських серіалів, яка там культурний рівень виведена. У росіян нісенітниця виведена культурний рівень. Інакше в них не було б Путіних. В них не було б тоталітарізму.
якийсь там частковий капіталізм, але головне там тоталітарізм. Не було в них монополій державних, нічого цього ідіотства не було б. Прищемлень людей, да, там, вбивств людей політичних не було б. В них це все існує, процвітає. Рейдерство з Росії прийшло, віджими з Росії прийшло. Нічого б цього не було, якби це не були носії псевдологіки, подвійних стандартів. І ви всі, хто споживає цей так званий культурний простір, ви є заручниками цього. Ви, вас там налаштовують, і ви звикаєте до того, що це є нормально. А це не є нормально, це не нормально. Ну ви звикаєте до того, що це нормально, і потім Бірюкови починають розказувати, або ці Карли Волохи починають вам мовою ідіотів. Ні, це не тільки Льва Толстого мова, це мова також рабів і господ, як Лермонтов писав, да? Чи Пушкін, чи хто. Вони цією мовою починають вам розказувати, що корупцію насправді можна використати на користь державі проти агресора російського. Ну, тільки російськомовні ідіоти так могли використати. Це як викрачували про Сталіна, про ці звірства, все, що все це на користь можна. Розумієте? Та й все. Тому я не розумію, коли я з американської реалії, да, американської мови, американського середовища переключаюсь в українське, і я чую когось російською мовою, я так кліпаю очами і думаю, так, тільки який це рік, давайте перевіримо, може це якийсь ще Радянський Союз і це УРСР. Та ні, це не УРСР, це мій добрий друг Льоша Мочанов, наш ВДВшний радянський динозавр, з усією повагою до як персони, ніяк не перестане бути динозавром і хоче отак от залишатися і розмовляти російською мовою. Шапошніков Ростіковим, да, з усією повагою до цієї людини. Все, ото його навчили радянській мові, і він радянською мовою, він спілкується, на жаль. Ну, що поробиш? Такі от в мене погляди і меседж, який я до вас хотів сьогодні довести. Сьогодні в мене єдиний вихідний, завтра мені вже треба працювати, досить напружено. Тому я цей етер буду закінчувати, друзі. І вам дякую за те, що приєдналися. Будь ласка, не витрачайте енергію на марне. Все, що негативне, воно все одно проявиться, або будь-яке порушення. Ну, зосередьтеся на своїй ділянці, робіть свою роботу, ідіть у владу, якщо є така можливість, впливайте, людям пояснюйте, своїм власним прикладом. Люди повинні бачити, що з'явилися якісь нові світлі люди. І тоді до тих людей і симпатія, і притягнення, і бажання. Кожне ваше слово, коли від вас виходить оце сяйво шляхетної людини, кожне ваше слово становиться вже набагато більш вагомим. Люди прислуховуються до кожного вашого слова. Якщо ж ви будете займатися тією маячнею, да, і тими старими звичками, які існували всі ці роки, вас ніхто не буде до вас прислухатися, тому що ваші слова не будуть мати такої ваги, не будуть мати такого значення. Добре, друзі, я вам дякую за увагу, і на цьому я вас відпускаю, і відпускаю себе, і будемо займатися далі нашими справами.